Доброго ранку, друзі. Напередодні ми анонсували, що до нас в гості завітає експертка, яка розповість все ж таки, як відновити свій організм після новорічних свят. І ось вона уже з нами. А це завідувач гастроентерологічним відділенням першої Черкаської міської лікарні Галина Мельник. Ось вона розповість і секрети, як же все ж таки це зробити. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Я хочу, звичайно, привітати з святами, які минули, які у нас ще будуть, ще напередодні у нас буде водохреща. І, звичайно, кожна господиня, вона старається якось, знаєте, наповнити свій дім теплом і їжею смачною. І, звичайно, на Новий рік там готуються всілякі салати, шуба, все це заправляється майонезом, і все це дуже калорійно. І все це потім з'їдається, а те, що не з'їдається, воно викидається. Це і по гаманцю б'є, звичайно, але в першу чергу на наше здоров'я дуже погано впливає. Яким чином? Вся ця жирна їжа, вона заставляє працювати з такою, знаєте, з великим перевантаженням наш шлунково-кишковий тракт, органи травлення, які повинні все це перетравити і потім виділити. І люди з міцним здоров'ям, вони, можливо, цього і не помічають спочатку, але потім вони стають на ваги і бачать, що плюс 2-3 кілограми, і треба щось з цим робити. Олів'є дає це в знаки, так? Це в кращому випадку, бо українська душа, вона така, вона любить попоїсти на свята. І там трошечки, і там трошечки. А інколи в розпалі свят взагалі можуть там, знаєте, від столу до столу ходити і переїсти досить гарненько. Так, козу вводяться. Козу вводяться. І люди з трошки таким слабшим здоров'ям, вони відчувають це у вигляді такої важкості. Навіть це і здорові люди. Знаєте, зараз мало здорових людей, я вам скажу. Уже в молодих людей є такі хвороби, як атеросклероз, на жаль, цукровий діабет. Це оті хвороби нашого віку, які, знаєте, вони виникають внаслідок неправильного харчування. Ми самі того не знаємо, як ми харчуємося, правильно чи неправильно. Я дивлюся на корзини, що купують наші споживачі. Там ковбаса лежить, там лежить майонез і так далі, і так далі. Навіть дітей готують такими, ну, напівфабрикатами, які не зовсім якісні. І от якраз ці добавки, які консервують їжу, ковбаси, балики і так далі, печиво, тістечка, які зберігаються на протязі 2-3 років, вони і мають самий великий шкідливий вплив на організм. Тому потрібно думати про свій організм не лише в свята, а щодня. Що ви купуєте в магазині, що ви сюди вкладаєте в свій шлунок, в свій організм. І як уже як лікар скажу, чим закінчується для деяких пацієнтів, це панкреатити. Або це загострення гастриту дуже часто, загострення коліту, тобто кишківник не витримує цього перевантаження. Підшлункова залоза виробляє ферменти, але недостатньо. Люди дивляться телебачення, ну, рекламу і дивляться, як там хтось їсть вареники і так далі. Ми з ним добре з ним. Знаєте, і навіть ця реклама шкідлива, я вважаю. Тому що не всім це потрібно, а потрібно все одне лише таке трошечки менше туди закладати. Так. І менше робити оцих міксів. Я маю на увазі олів'є і так далі. Тому що ці продукти, вони не зовсім між собою ладять. Розумієте? Не зовсім вони, скажімо так, корисні для організму. А що корисно? Це зелені салати, мікси. Оце я дуже люблю. Оці зелені листові салати, особливо взимку, там, ну, коли вже немає там, тих помідорів свіжих, огірків і так далі, нас спасає капуста. Звичайно, білокачана наша рідна капустина. Тим паче, зараз вона за доступну ціну. Абсолютно. Можна їх купити. І її можна робити у різних виглядах. Вона корисна у вигляді квашення, дуже корисна. Вона зберігає свій вітамінний комплекс, вона зберігає, вона покращує травлення. Навіть скажу таке, для перетравлювання капусти організм тратить більше енергії, ніж він отримує від їжі. Тому капуста сприяє похудінню. Зниження ваги. Так. Якщо ми ось завантажились, все ж таки, в новорічні свята, ну, я думаю, що більшість могли собі дозволити ось щось таке смачненьке і шкідливе. Як все ж таки після новорічних свят, ось, я так розумію, відразу на дієти сідати не можна, тому що це навпаки може ще більше зашкодити, правильно? Що таке дієта? Це раціон.
У кожного своя дієта. Знаєте, якось так приходять пацієнти, кажуть, я на такій дієті сижу тільки на супчиках. Це невірно, це неправильно. Тому що організм повинен отримувати білки, жири, вуглеводи і вітаміни, і фітонутрієнти. Це такі речовини, які є пігменти фактично в нашому рослинному світі. Вони дуже корисні. Вони не є вітамінами, але вони зберігають вітаміни, які є, не дають їм окислюватися, і вони не дають окислюватися нашому організму. Тому моя порада – на другий, на третій день побільше вживати фруктів, овочів різних кольорів. По правилам це 7 кольорів, тому що якраз в 7 кольорах є всі ті фітонутрієнти, які потрібні для нашого організму. І повинно бути щодня 7 отаких от порцій овочів і фруктів. Порція – це те, що в ладоні, в долоні. Да, якщо порізана, то це буде, ну от, якщо яблуко порізано, воно якраз поміститься в дві ладоньки. Чи є можливість ще жінки з маленькими ручками, вони будуть не доїдати? Так, їм і треба. В кого маленька ручка, в того такий шлунок, якщо його не розтягнути, звичайно. Це по-перше. Тобто зробити собі такий салатик. Не рекомендовано вживати ці соки натуральні, фреш. Знаєте чому? Тому що у фруктах дуже багато є тих речовин, яких їх обробляють для того, щоб вони не псувалися. Беріть яблучко, яке вже черв'ячок поїв. Ото воно добре. От, не таке гарненьке таке. От. Фреші можна робити, але його повинно бути трошки. Там, допустимо, морква, сельдерей, отакий от зелень, так? Але розбавляйте водою. От тоді щоб оце не було концентрованості. Так, тому що великий ризик заробити собі гастрит. Тому що там ці кислоти органічні, які є, вони дуже підвищують кислотність. тому буде боліти шлунок, він може давати про себе. А багато хто з людей думає, що вони слідкують за своїм здоров'ям, роблять собі фреш-сочки, все так гаразд, а воно виявляється ще й не так. І ще скажу одну таку річ. Дуже люблять робити фреші із моркви, а потім приходять до мене з жовтими долоньками. Тому що цей каротин, який вони є, там їх 400 чимось видів каротиноїдів, вони відкладаються у вигляді пігментів. От. І от такі фреші, вони можуть бути в раціоні в такому періоду детокса. Деток, що це таке детокс? Це фактично раціон, який виводить токсини з організму, який допомагає виводити з рослини. Ну, що в таке детокс? Це в основному іде рослинна їжа. Звичайно, повинен бути білок. Білок повинен бути тричі на день. Білок – це наш будівельний матеріал, а ми складаємося з білку, наші гормони, наші всі клітини – це все білок. Це не тільки шкіра, волосся і нігті. Тому недостаток білка може спричиняти до дефіциту імунітету. Про це люди не знають. Вони вживають багато вітамінів, не вживають білок. Повинен бути обов'язково жири в раціоні. Ви можете конкретно ось про продукти, в яких містяться там жири, білки, ну, незважно. Білки – це м'ясо, яйця і молочний білок. Рослинний білок – це квасоля, це горіхи, це гриби. Гриби дуже багаті білком, і, ну, вони важко перетравлюються. Тому людям з таким, ну, недобрим міцним здоров'ям гриби потрібно якось дуже обмежувати. Я не кажу, щоб зовсім їх, але які не потрібно, це консервовані, ті, що там з уксусом, ці закатки. І взагалі закатки, які роблять з уксусом, вони не корисні. Корисні продукти, які заквашуються. Жири – це обов'язково потрібно вживати жири і рослинні, і тваринні. Тому що в присутності жирів засвоюються всі вітаміни жиророзчинні. Якщо не буде жиру, не буде, буде шкіра тьмяна і так далі, і так далі. І вуглеводи. Вуглеводи є прості, складні. От прості, я за всім кажу, пийте каву, пийте чай без цукру, обмежте тістечки і так далі. Тому що скритих вуглеводів дуже багато. Вуглеводи – це каші. Вони дають нам енергію. І якщо ми дуже багато споживаємо вуглеводів, вони потім йдуть у нас в жир. Тому якщо ви з'їли, скажімо, батончик, твікс або щось іще, і там у тебе енергія, треба бігати. Так, треба, а не сидіти за комп'ютером і щось там дивитися, робити. Ось про продукти харчування ми поговорили. Як щодо напоїв, які ви радите ось вживати, щоб розвантажити наш шлунок?
Ну, всі знають про користь зеленого чаю. Я про нього можу розповідати дуже довго, тому що там є дуже багато амінокислот. Там є вітаміни, до речі, в чаї, в зеленому чаї. Там є кофеїн, ці алкалоїди, такі, як в каві. Тому чай, він теж дуже добре тонізує. Він навіть і більше, може, тонізує, ніж кава. І є ще такий закон, вживати потрібно каву не раніше, як 9-10 годин ранку. Не те, що з нею треба прокидатися. Дуже велика користь, я вам скажу, від каркаде чаю. Це червоний чай, який вирощують в Єгипті. Він, в нього є нюансики такі. В кого високий тиск, рекомендовано пити холодний каркаде. Заварювати, просто заливати холодною водою. А в кого навпаки низький тиск, то теплий, гарячий чай каркаде. І він буде підвищувати. Якщо теплий. Якщо теплий. Кімнатної температури. Він буде, він просто, знаєте, дуже добре спрагу втамовує. Да. І на ранок я завжди всім рекомендую, коли ви прокинулися, перше, що потрібно зробити, це випити стаканчик водички. Дуже добре з лимончиком. Вода нам дає сигнал організму, все, вставай, ти вже прокинувся, вже пора щось робити і так далі. І обов'язково потрібно снідати десь, ну, в такому періоді до 10-ї години ранку. Якраз в цей час у нас такий хороший метаболізм, обмін речовин. Ми можемо собі дозволити вуглеводи, навіть якесь тістечко з'їсти для енергії на повний день. І обов'язково повинен бути білок. В день також повинна, знаєте, є така приказка, що сніданок з'їж сам, обід поділи з другом, а вечерю віддай ворогу. У нас все якось так от навпаки виходить, правда? Ми вечерю собі забираємо, а часу дуже не сніде. Десь не було, а вечеря ще як цар. І оце саме велика проблема в наборі ваги. Оце ці вечері такі, знаєте, з кашами, з картоплею, не потрібно цього робити. А з приводу от препаратів, ви казали, що навіть ця реклама, вона сама шкідлива. Угу. Різні панкреатини там деякі додають до страв. Що дають ці препарати і як вони? Це ферментативні препарати. Це препарати, які допомагають перетравлюватися їжу. Вони, ну, скажімо так, не шкідливі, якщо їх вживати помірно і тоді, коли потрібно. Є препарати, які потрібно вживати лише за призначенням лікаря. Ну, такі як панкреатин, скажімо так, якщо ви переїли, то ви можете випити таблетку, але під час прийому їжу. Але це не повинно бути системою, це не повинно бути панацеєю. Тобто вони не спасають. Головне правило – не переїдати. Вставати тоді, коли ще ви відчуваєте, що ви голодний. І якщо ви відчуваєте, що ви голодний, ви вже поїли. Тому що сигнали нам дає до мозку через десь 40 хвилин. Походіть, і через 40 хвилин ви вже не захочете їсти. Тобто основні правила, які можна виділити – це не переїдати, це їсти салати і пити водичку. Зелені салати, натуральне м'ясо. Яйця дуже я рекомендую вживати обов'язково, це дуже корисний продукт. Молочні продукти в вигляді кисломолочних і так далі, це також є, ну, в раціоні детокса, я би так сказала. Дякуємо вам. Дякую вам за спілкування. Ну, а нашим телеглядачам, сподіваюся, ці поради були корисними, вони будуть до них прислухатися. І також хочемо побажати усім гарного дня.